Продовження теми криміналу. Від пограбування в Заводському районі жінку врятував міліціонер. Чоловік, почувши крики про допомогу, зреагував миттєво, що й дозволило затримати зловмисника на гарячому. Ввечері після добового чергування співробітник карного розшуку Заводського райвідділу міліції прогулювався зі своєю дівчиною, коли несподівано почув жіночі крики та побачив чоловіка, який швидко утікав. Оперативник кинувся навздогін і через лічені хвилини затримав тікача із золотим ланцюжком у руці. Він підбіжав і сорвав з мене цепочку. Я почала, звісно, кричати. Мама почала говорити, давай дзвонити на 102. Мужчина убежал очень быстро, но в этот момент его остановил мимо проходящий мужчина, который смог его задержать, скрутил его. И уже буквально после того, как мы позвонили на 102, через одну минуту подъехал наряд. Мы увидели двоих мужчин, один из которого пытался задержать второго. Мы оказали помощь. Мужчина подходил по ориентировке. Подошла женщина потерпевшая, указала прямо на данного гражданина, что это он у него сорвал цепочку. Данные граждане были доставлены в Заводский райотдел для дальнейшего разбирательства. Потерпіла поверталася додому та помітила чоловіка, який тривалий час йшов слідом. Його поведінка здалася підозрілою і недаремно. Грабіжником виявився 24-річний, ніде не працюючий наркозалежний миколаєвець. З місць позбавлення волі він звільнився лише 3 тижні тому. Каже, планував поїхати до Криму, однак коштів на квиток та наркотики у нього не було. Наразі золотий ланцюжок повернено власниці. За даним фактом, слідчим відділом Заводського райвідділу міліції розпочато кримінальне провадження за статтею 186 Кримінального кодексу України – грабіж.